Всім привіт, товариші моделісти! Вітаю, хоч трохи запізненням, з Днем Незалежності України. Сьогодні буде огляд моделі БТРу 3РК в 72-му масштабі. Хоч і не планував купувати нових моделей, але вирішив себе трошки побалувати таким ось невеличким БТРчиком українських збройних сил. І так, це модель від виробника Ace, 72-й масштаб, номер за каталогом 72-176, український протитанковий БТР-3РК. В принципі, це є продовження і модифікацію БТР-80 з встановленням на нього 4 пускових установок протитанкового комплексу «Бар'єр» з дальністю дії до 5 км, а також кулемету 12,7 мм. І так, подивимось, що ж виробник поклав у цю коробку. Складена інструкція, в принципі, почнемо з неї. І так, початок інструкції – це схема розміщення деталей на літниках. Далі переходимо до збірки ходової. В принципі, не знаю, як це в 72-му масштабі, але завжди мені здавалося, що там дуже страждає деталізація. Як можемо побачити, дуже непогане деталювання ходової. Присутні і ричаги, елементи підвіски, амортизатори, вали, інші елементи ходової, елементи приводу. Елементи, навіть, мені здається, це для поворотних механізмів коліс. Далі. Переходимо до збірки самого корпуса. Корпус складається, хоч нижня частина з носова частина, бокові частини корпусу нижні, дно, верхня частина борта. Далі. Встановлюються на зібраний корпус елементи ходової, попередньо зібрані. І переходить збірка до встановлення різних дрібних елементів на корпус БТРу. Тут і різні ручки, люки, фари, крюки і інші дрібні елементи. Після встановлення цих деталей на корпус, інструкція пропонує перейти до збірки башти. На башті одразу бачимо встановлений кулемет, елементи перецілювання та пускові установки для протитанкового ракетного комплексу. В цілому їх 4, по 2 з кожного боку башти, а також в нижній частині башти встановлення пускових димових таких гранатометів. Завершується збірка встановленням башти на корпус, а також встановленням коліс. Після чого є 2 варіанти фарбування. В принципі, вони нічим не відрізняються і навіть не присутнє маркування, як саме наносити піксельний камуфляж. Вказано, що це БТР Збройних сил України в піксельному камуфляжі поверх однотонного хакі, а це у нас іде БТР для Королівської Таїландської армії, також в піксельному камуфляжі поверх однотонного хакі. Різниць ніяких, крім нанесення напевно розпізнавальних або номерних знаків Таїланду. І так, подивимось, що в нас по літникам. Літники упаковані в ZIP-пакет. Почнемо по черзі. Перший літник, на якому розміщені деталі корпусу, борта, задня частина, лючки і верхня частина частково з носовою частиною. Що можна сказати, летять дуже непогано.
непогано відлиті такі невеликі елементи, як завіси під люки майже скрізь. Непогано зроблені, скажімо так, захисні частини для перископів, а також є точки під посадочні місця, напевно, для фар і різної мілочовки, яка буде в цьому місці наклеюватись на корпус. Далі, також літник з великими деталями. Це елементи нижньої частини корпусу. Частина дна БТРу, нижня частина. Присутні також різні деталювання. В задній частині навіть присутня імітація решітки під водозабір для руху по воді. А також, крім елементів корпусу, в носовій частині елемент для того, щоб не забризгувало, так розумію, скло під час ходіння по воді, і елементи дисків коліс. Далі. Литник з дрібними деталями. Тут у нас розміщені елементи підвіски, ричаги, амортизатори, елементи приводу ходової, рукоятки для встановлення на сам корпус, а також елементи колісних дисків. І, напевно, це тормозних елементів коліс. Далі. Літник з різними деталями. Це і інструмент, рукоятки, ричаги, крючки і лючки. Лиття також непогане. На перший погляд не видно ні облою, ні якихось дефектів по стикуванню прес-форм. Ну і в принципі облою тут також не видно, тому що деталі достатньо дрібні. Елементи башти на наступному літнику. По бокам розміщені пускові установки для ракет. Основа башти, елементи корпусу башти, димові пускові установки, кулемет. Навіть так близько, на жаль, наблизити не можу, але навіть на кулеметі видні різні елементи деталювання. І останній, найменший лючок. Лючок з трьома... Литник з трьома лючками. Нічого особливого. Далі. Маємо ще один пакетик. По деталям в ньому розміщено елемент фототравлення, елементи захисту фар, елементи, напевно, захисту ходової і, можливо, кожухи для деталей, що знаходяться на корпусі. В принципі, під час збірки розберемо, що саме це за деталі. Далі в нас ідуть покришки. Дуже маленькі, але відлиті непогано. Наблизити так сильно не можу, але повірте на слово, ніякого облоя по центру, як буває, немає, ніякого дефекту від стикування деталей немає. Навіть достатньо непогано видно протектор покришки, і одразу на перший погляд вгадується, що саме це колесо від БТРу. В наборі ще йде невеличка декаль для тайландської армії, але вона, скоріш за все, використовуватись не буде. І велика деталь з піксельним камуфляжем. На жаль, в інструкції не вказано, куди саме наносити ці декалі. Але, я думаю, якщо подивитися на прототип або на малюнок на боксарті коробки, в принципі, можна буде розібратися і дати трошки волю для творчості. А на цьому такий короткий огляд моделі буду завершувати. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава Збройним Силам України! Не забувайте підписуватись на канал і підтримувати мене лайком. А на цьому все. До нових зустрічей і пока!